Всім привіт! Мене звати Аліна Френдій, я діджитал-інфлюенсер і фешн-блогер, і просто людина, яка завжди цікавиться якимись б'юті-штучками. І сьогодні я розповім про своїх топ-5 б'юті-новинок, які з'явились у моїй косметичці відносно недавно, але без яких я вже не уявляю свій щоденний догляд або макіяж. І перше, про що я хочу розповісти, це міцелярна вода від Kiehl's. Наскільки я пам'ятаю, вона з трав'яним екстрактом. Я її купую вже втретє. Дуже добре знімає макіяж, не залишає жирного блиску і дає таке відчуття чистоти і свіжості. Мені дуже важко підібрати ту міцелярну воду, яка мені підходить на всі 100%, але, напевно, я вже її знайшла. Далі перейдемо до макіяжу і наступне моє відкриття – це метеорити від Guerlain. Я була на презентації їх у Києві, коли в них була якраз річниця, наскільки я пам'ятаю. І що мені найбільше подобається? Те, що тут дуже природні відтінки. Тут рум'яна одразу із хайлайтером. Наношу я зазвичай це звичайною кісточкою на обличчя. Мені подобається те, що вони дають обличчю абсолютно природній здоровий відтінок. Немає різких рожевих тонів, коричневих, рижих відтінків. Вони роблять обличчя виспаним, здоровим. І, в принципі, це те, що потрібно для денного макіяжу. І ще вони дуже гарно пахнуть. Клас. Наступне моє відкриття – це туш Снепскара від Maybelline. Я зазвичай обираю туш коричневого кольору. Що мені подобається? Тут увігнута кісточка. Нею дуже легко намалювати очі виразно. І що мені подобається, те, що немає таких комочків. Туш не осипається на нижні повіки і тримається весь день. Попри те, що ціна дуже бюджетна, мені сподобалось. Наступна річ, без якої я не уявляю свій щоденний догляд, в прямому сенсі не уявляю, це зволожуюча сироватка від Is Clinical. Це серія Hydra Cool. Без цієї сироватки я дійсно не уявляю щоденний догляд, тому що вона зволожує, вирівнює тон шкіри, дає якусь свіжість обличчю, якесь таке відчуття омолодження шкіри. І після того я вже наношу свій звичний денний макіяж. І повірте, я перепробувала сироваток дуже багато, але це номер один серед всіх. Ні, це навіть номер один серед всіх, номер один. Моя п'ята б'юті-новинка у моїй косметичці – це палетка помад від Dior. І одразу видно, яким відтінком я користуюсь найбільше. Я була на цій презентації у Києві. Це була презентація Dior Backstage. І ми якраз мали можливість попробувати всі ці відтінки на собі. Скажу вам, це дійсно одна з найкращих палеток, яку мені вдавалося спробувати. І я без сумнівів одразу залишила її собі. Вона дуже економна, тому що вона сама по собі насичена. І не потрібно декілька разів малювати губи для того, щоб добитися того відтінку, який тут є на палеці. Мені дуже подобається і теж пахне дуже гарно. Ну це ж Dior. З вами була Аліна Френді. Це були мої топ-5 б'юті-новинок у моїй косметичці. Надіюсь, вам було корисно це відео. Можливо, ви щось для себе знайдете. Підписуйся на мій інстаграм, підписуйся на мій ютуб-канал. І па-па!